Відповідь хейтерам, чому я не в армії або на Збройних силах України. Тому що Збройні сили України не утворені законом. Також не утворені законом Міністерства оборони. Також не прийнято закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. А також закон України про військовий обов'язок і військову службу. Через відсутність гербової печатки УРСР та підпису Леоніда Кравчука. Саме так, і ніяк інакше. Так, шановні українці. Тому моя відповідь хейтерам така. Я не громадянин України, тому моє перебування в бандформуваннях ЗСУ і ТЦК СП не може бути взагалі. Тому що я не громадянин України Республіки. І ніколи не вступав. Це громадянство. Тому, згідно законів України, які не прийняті, і не вступили в силу, служити в ЗСУ можуть лише саме громадяни України. Закон про громадянство України не приймався. Чому не приймався? Тому що відсутня печатка, підпис відповідальної особи президента Кравчука та Кучми. Хто підлягає мобілізації? От вам, для прикладу, шановні українці. Під час першої черги оперативного резерву підлягають призову колишні військові до 40 років, які мають бойовий досвід служби в армії, за контрактом або під час однієї з попередніх хвиль мобілізації. У другу чергу оперативного резерву призивають військовослужбовців, що проходили строкову службу до 2014 року або служили за контрактом. Мобілізаційний резерв військовозобов'язаних громадян, які закінчили військові кафедри вищих навчальних закладів, які офіцери запасу і не призивалися під час попередніх етапів мобілізації. Громадський резерв – громадяни, які не мають вікових і фізичних обмежень щодо призову на військову службу та можуть бути залучені до комплектування ЗСУ та інших військових формувань лише в особливий період. Тому ті, хто пишуть питання, чому я не в армії, я відповідаю, я не громадянин України. І цій недореспубліці я нічого не винен взагалі, по загалям. Не винен, я ж не громадянин України. У мене жодних обов'язків перед цією недореспублікою немає. В армії можуть бути лише громадяни. Армія не створена, закон про громадянство не приймався. Так кому служити? Бандитам? Звичайно, що ні. Питання, кому захищати батьківщину? Хай Офіс Президента захищає батьківщину. Але сам факт, що батьківщина наша окупована комуністами та їх нащадками вже 100 років. Як? Ті, хто мені скажуть, що закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, військовий обов'язок, військову службу, закон України про Збройні Сили України, про Міністерство оборони чинні, я вам ще раз кажу, що ці закони не чинні. Через відсутність гербової печатки УРСР та підпису Кравчука і його посади як президента України. Крапка. І це не обговорюється. Також не існує Республіки Україна через відсутність гербової печатки на акту проголошення незалежності України. Також на законі України про перейменування УРСР на назву Україна. Також відсутня гербова печатка та підпис відповідальних осіб. На декларації про незалежність України також відсутня гербова печатка, підписи відповідальних осіб. Тому, про яку республіку ви кажете? Україна – це перейменований УРСР, тобто Республіка Україна. Саме так і ніяк інакше, шановні українці. Тому нема кого захищати, кому служити і взагалі кого обирати. Верховна Рада ніколи не утворювалася.
Верховна Рада УРСР тим паче ніколи не утворювалася. Верховну Раду УРСР утворив хто до цього? І УРСР хто утворив? Ленін своїм усним наказом щодо входження УРСР в склад РСФСР. РСФСР також ніколи не був утворений через відсутність документів про заснування. Тому не існує ані РСФСР, ані УРСР, ані Республіки Україна. Тому юридично я будь-які ТЦК, ТСП, будь-який орган влади можу розмазати по стінці фактами і аргументами. Жоден українець не зобов'язаний нікому служити та віддавати честь або присягати. Нікому. Ми 100 років знаходимося в окупації, тому нема кому служити і що захищати. Нашу батьківщину у нас вкрали. Оці нащадки комуністів. Влада в Києві – це окупаційна адміністрація. Якщо вам потрібна юридична консультація з права, це коштує 300 гривень. Звертайтесь. Якщо вам потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів США. А також, якщо проти вас завели кримінальну справу. Тому підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Доб'ємо до 10 тисяч. Роби лайки, репости цього відео. Поширюй в тренди Ютубу.